Параграф третій. Виникнення східнослов'янської держави, восьме середина IX століття. Утворення Русі України, передумови утворення держави у східних слов'ян у V-VIII столітті. Східнослов'янські племена активно об'єднувалися в племінні союзи, які сучасні історики характеризують як вождівства або державні утворення. Із плином часу внутрішні і зовнішні чинники спричинили переростання вождівства в державу. У східних цей процес завершився наприкінці IX століття. Михайло Грушевський запропонував називати державу, що існувала у східній Європі, наприкінці дев'ятого усередині VIII століття, із центром у Києві Русь, Україна. На його думку, основні події суспільно-політичного життя східних слов'ян відбувалися саме в середній на Дніпрянщині на території сучасної України. Автор повісті минулих літ називав її Руська земля. Якщо за часів вождівства, князі, дружинники, старішини, а також жерці, на Русі їх називали волхвами, спільно з іншими селянами общинниками обробляли землю, займалися ремеслами, торгували, то в державі верхівка суспільства вже була відокремлена від одноплемінників. Старішини лише радять князю, князь дає закони, очолює військо під час походу та чинить суд. Дружинники воюють, а волхви закликають милість богів. А князь ще й має змогу передати свою владу в спадок, передумови виникнення держави Русь, Україна, географічні, вигідне розташування Києва на перетині торговельних шляхів, економічні розвиток господарства, міст, по Дніпров'я, центр східних слов'ян, внутрішньополітичні. Розшарування суспільства, потреба в державній владі для управління, зовнішньополітична боротьба з типовими кочовиками потребувала об'єднання військових сил. Нормандська теорія походження терміна Русь пов'язана з добою воєнних походів, набігів норманів вікінгів, які слов'яни називали варягами. В кінці 9-го, на початку 10-го століття нормани, предки сучасних шведів, данців, норвежців, були справжнім бичем Європи. Не оминули вони і східнослов'янські землі. Молитви в церквах часто закінчувалися словами: Господи, врятуй нас сьогодні від норманів. Варяги з другої половини IX століття були княжою дружиною. Вони, на чолі з князем теж нормандського походження, збирали з прилеглих племен данину і використовували для отримання князя і дружини, перепродавали на візантійських ринках. Данина побори, вилучення у переможених майна на користь переможців. Данина була ранньою формою збирання податків у перехідний період. Від вождівства до князівства. Деякі люди змішують поняття Русь і Росія, Руський і Російський. Що стосується території Русі України, то нагадаємо, що в x 12 століттях вона перебувала в межах сучасних Київської, Чернігівської, Житомирської частини Черкаської, Полтавської, Сумської, Вінницької областей. Мешканці цієї території, тобто представників племінних союзів полян, сіверян, деревлян, називали русинами або русами. З ХІХ століття русю почали називати і західноукраїнські землі. Лише з середини 13 століття назва Русь поширилася і на землі Московського князівства. Ці землі сьогодні входять до складу Росії. Отже, жителів земель і князівств. Русі України називали русами русинами і аж ніяк не росіянами. На жаль, у сучасній Росії це поняття часто змішують. Натомість назва Росія росіяни увійшли у вжиток у другій половині XVII століття. Ці факти і думки є важливими з огляду на те, що сучасні російські політики і історики, які з ними співпрацюють, намагаються представити історію Русі України інші назви у науковців Київська держава, Київська Русь як історію власне Росії, київських руських князів як російських. Перші руські князі. Першими князями у східних слов'ян, імена яких дійшли до нас, історики вважають Аскольда та діра. Їхні імена відомі нам з повісті минулих літ. Аскольд, влада якого поширювалася найімовірніше на полян, намагався посилити свій вплив на підлеглі території. У 860 році Аскольд з військом і невеликим флотом пішов на свого південного сусіда, могутню імперію Ромеєв, Візантійську імперію. Скориставшись відсутністю візантійського імператора Михайла III, войовничі руси зруйнували околиці Константинополя і змусили візантійців укласти торговельний договір. Аскольд із дружиною можливо здійснив проти Візантії кілька походів. Не випадково в ці часи сучасне чорне море почали називати руським морем. Руси і надалі залишалися язичниками. А ось князь Аскольд, якщо вірити літописцю після походу 860 року, прийняв християнство.